Картина. Вірш «Небелиця». Платон Воронько. В мене є така картина, краща від усіх. Не картина, дивина, над горою низина. Спіють яблука, малина, зверху валить сніг. На гілках сидять зайчата, по ставку пливуть курчата. Їжаки летять, світить сонце, сяють зорі. Жолуді на осокорі гронами висять. От картина, так картина, що малюнок, то й новина. Хто ж її подарував? Це я сам намалював.